Добрый день, уважаемые пятиклассники. Сегодня мы с вами зустрілися на уроку, как почать вивчать новую тему «Обучительно так. Будова сказок, головные члены сказок, денег и выказник, повторення». Але ж перед тим, як нам приступити до вивчення нової теми, я б хотіла з вами порозмовляти, вам рассказать одну маленькую историю. Одна маленькая девчонка глядела в окно. Уже надвигалась осень. И она в окне побачила, як до її старается залететь маленький мотылек, строкатый такий, яркий. И она вельми хотела, как этот мотылек залетел до її, как разглядеть ближе такую прихожость. А лишь закрытое окно не дозволило мотыльку залететь до девчонки, а девчонці разглядеть этого мотылька. Так усе зведені. Ми хочемо получить, отримати їди, але не відкриваємо для этого оконца. Так ось зараз открытие свои оконцы и будем с вами плённо працаваць на гэтым уроку, так? І яшчэ перад тым, як мы приступим до вивчення новой темы, мы поглядим с вами на дошку. Калі ласка, скажите, что это на дошке такое размещено? Что за картки? Что на картках намалёвано? Это конец сказок, который начинается. Так, коробка первая, другое что? Лишник. Лишник и питание. Это что? Можно назвать Знаки припинку. Так, правильно. Это знаки припинку, які ставятся, звичайно, у конце сказок. Згодні со мной? Да. Так, добре. На что указывает коробка, кличник и питальник? Коробка это что там, умничку говорят. Оповедальное нечто. А питальник? Это когда упражняется. Нечто питается. Питальное мы с вами назвали. Помыть выказывание. Оповедальные, питальные и побуджальные сказы. Так, правильно. Помыть выказывание. Есть оповедальные, питальные и побуджальные сказы. А на что указывает лишник? Это когда лишнее. Так, когда не стоит кличник у конце, то это кличный сказ. И он больше так гучно, больше гучно вымовляется. А когда кличника нема, тогда вымовляется спокойно. Это сказ. Молодцы. Ну, а зараз приступим з вами до нової теми. До вивчення нової теми. Головні члени сказа, денег і виказник. Ви вже з цієї теми знайомі з початкової школи, так? Ой. Поглядите, коли ласка. Ось у нас малюнок. Что на ним намалевано? Кто на ним намалевано? Коли ласка. Батько. Так. Жонка. Маті, так. Сын. Так. І дочка. їх діти. Добре. Сідай, коли ласка. Що вони роблять? Максима. Обедають, а може снідають, вечеряють. Добре. Сідай, коли ласка. Скажіть, коли ласка, хто у голові стола сидить? Коли ласка. Мама и папа. Маті і тата. Добре, правильно. Сідай, будь ласка. Гэта головне місце, так? Гэта таким чином им выказывается повага, то, что они занимают такое место, так? Дык ось маті і тата у сім'ї
Так? А у сказі. Які члени сказу ми можемо назвати? Такі хіба мать і тата додані? Є головні члени сім'ї. Ось, головні члени сім'ї, мать і тата. Так? Так і у сказі. Головні члени сказу, день і виказник. Зараз я вам пропоную виконати наступне завдання. Давайте з вами познайомимося з правилом на сторонці 86. Андрей, читай, будь ласка, правила на сторонці 86. Будь уважним. Граматична основа сказка. Утворають головні члени дійник і виказник. Остатні члени сказу з'являються доданими. Я чую музику листопада. Так, я чую музику листопада. Так, і де тут у нас головні члени сказу? Дійник і виказник. Назови їх. Я чую. Я чую. Далі, будь ласка, по одному абзацу, Влад. День обозначает то, про кого Бог про что говорится у сказе. И отказывает на питание то, что денег выражается назовником титульменником у назовном слове. Выказник называет денег. Стан – це предмет денега. І отказано на питання. Що робить предмет? Який предмет? Хто такий предмет? Що таке предмет? Выказник частіше за все виражається дієсловом, але може бути виражений назовником, приметником або словосочетом. Так, ми прочитали. Нечто у вас у пам'яті установилося, а є давайте з вами ще раз систематизуємо той матеріал, який ви прочитали в книзі. Значить, у кожного у вас на парті лежить ось така ось табличка пустая. А так само невеличкі картки до її. Так? Зараз, що ми з вами зробимо? Ми з вами визначимо, які ж члени сказу з'являються головними. Назовіть їх. Денег і виказник. Значить, у один слупок ви запишете самі слово денег, у другий слупок виказник. І так, записуйте, будь ласка. Почекайте, а далі я вирішила вам облегчити криху задачу. Зараз у вас серед гэтих ось ми працюємо зараз з радком значення. Так? У вас серед гэтих карточок є підходяче значення або питання. Так ось, давайте з вами визначимо. Денег, яке значення має? Шукайте. Денег, там Денег обозначає діяння, стан, ці примету денега. А ну-ка прочитайте, що обозначає денег. Так, то про кого або про що говориться у сказі. Знайшли такое? Серед гэтых ось табличек знайшли? Где? Где? Покажи мне. Ты мне показываешь, кто что. А что треба знайти? Значение. Значение денега. Я ще раз зачитаю Ладу йому, що йому треба знайти. То, про кого Бог про що говориться у сказі. Знайшов. Ось, ну чого ти боїшся? Бери.
Значить, вам зараз у гэтую ячейку, там двусторонний скотч, ось у гэтую ячейку под денником, у наступную ячейку, на супрацьзначение, треба уклеить тое, про что говорится у сказе. Ведаешь, як працаваць з ім? Я думаю, у вас тяжкости не выключим. Уже не приклею, так, Захар? Так, и приклеиваем. Так, правильно, сюда. Молодчина. Так, и давайте тогда одразу разберемся с денником, на какие питания отказывает денег. То, что, знайдите питание. Так, приклеиваем. Под значением идут питания. Знайшов кто что. Так. Так. Кто что. Зараз давайте с вами поговорим, что обозначает выказник. Что разделить? День. Правильно. День, стан, предмета денника. Ведаете, где приклеивать? Молодчины. На супрацьзначение. Там, где выказник. Добро. Приклеили. И на какие ж питання отказывает выказник? Так. И, значит, на такие питания отказывают, приклеиваем обложную ячейку на место. Приклеили. Так. Зараз поглядите, что у вас отрималось. Что у вас отрималось? Отрималась таблица? Таблица отрималась. Ранее зробили таблицы? Да? Молодцы. Ну, а вот так вот чутенько у нас мы обогулили наши веды теоретичные. Зараз, коли ласка, поспробуйте сами узнавить, користаючись только таблицей, что ж такое денег. Давайте без хора. Жадаючи отказать, коли ласка, Игорь. Денег это кого уже сказано, які обозначають предмет і вказано питання про що. Так, так. А користаючись нашей таблицей, ты б сказал тое, про кого, або про що говориться у сказі. Все правильно, молодчина, дякую. Выказник, что такое, Данила? Точно, Захар. Выказник – это головний член сказу, який обозначає діяння предмету. Діяння предмету, дякую. Що робити, що зробити, так далі. Що робиш, що зробити? Коли ти користався таблицею, як би ти відказав? Діяння станції предмета денега. Так, значить, коли б користався таблицею, то сказав, що виказник – це головний член сказу, який обозначає Діяння станції предмета денега. і відказує на питання. Що робить предмет, який предмет, хто такий предмет, що таке предмет. Так, зрозуміло зараз? Добре, сідай, коли ласка.
Зараз я пропоную вам виконати практикування 144. Практикування 144. Коли ласка, зачитайте, що там треба зробити. Влад. Прочитайте текст, визначення його теми. Назовіть граматичну основу першого сказу. Визначте, якими частинами мов виражені діянки і вказані. Зачитайте включення сказу, які є в пометі вказані. Які страви можна приготувати з людьми. Так, читаємо текст. Читайте, будь ласка, Ігор. Одного разу в неділю розпочалися страви в святочному столі. Кожна страва лишила собі голову. Грецька каша виїхала пари то один, то другий бок. Подрілка гонорилася, салат зеленела від злості. Зелена яловичина блищала і сосно глядела морковным соком. Цибуля и чеснок легко перемогали всех, и бульба не вступала. За еду можно приготовить 380 разных страв. Драники тут были, родня были. А ведь тут господин принес великий бог свежего духмяного хлеба. Руки у всех гостей сами собой потянулись до румян, до его. Все стравы хотели, хлеб усьому голова. Так. Коли ласка, яка ж тема гэтага текста? Рассказ. Гэта тое тема, не тип. Тема тое, про што гаворыцца ў тэксце. Тема гэта. Што? Стравы? Так, тема гэтага тэкста. Беларускія стравы, так? Далей. Назовите граматичную основу першого сказа. Справи засперечалися. Так, страви заспрачалися. Дякую. Може хто-небудь іншого? По-іншому лічить? Ну? Ви згодні з Данілом цілою? Так, добре. Зараз давайте з вами запишемо несколько сказів. Перший, я хоче до дошки Захар. Держи, будь ласка, крейду і записуємо. Ось та часто свободна. Так. Наступна приказка. Хто у небо глядить, той без хлеба сядить. Хто у небо глядить, хто у небо глядить, небо глядить, той у неба, ой, той без хлеба, без хлеба, сядить. Так, добре. Поглядіться на эту приказку і розкажіть, як ви лічите, який сенс у этой приказки? Хто в небо глядить, той без хлеба сидить. Як ти розумієш эту приказку? Про що вона нам говорить? Типа, если ты ленишься, то будешь голодным. Коли ты ленишься, то будешь голодать, правильно. Мабуть,
нас на русской мове гэтая приказка гучала як? Кто в небо смотрит, то... Кто не работает, тот и не ест. Знакома такая пословица? Так, добре, зараз звертаємося до нашої приказки. Успоминаем, что у нас у короткой пишется после голосных. Добре, молодчина, виправили помилку. Зараз знаходимо денег виказник. Ну, Небо глядіть. хіба небо глядіть? Ну, глядіть, що А хто глядіть? Ну, той. хто? Правильно. Хто? Хто? Хто глядіть? Хто? Гэта деньги. Далее, сідай. А виказник? Глядіть. Глядіть. Далее. Все? Хорошо. Ну, будь ласка. Той, що делать? Сидіть. Той сядіть. Добре. Сідай, будь ласка. Молодчина. Крапочку не ты. Ты подкрестивай. Выше я тебе не отпускаем. Сидіть. Сидеть. Что у нас такое дивное в этом сказе? У нас заместо одной грамматичной основы целых две. Правильно? Так, ось такі ось скази, у яких не одна, а дві граматичні основи. Як називається, мовчина, ви ведаєте вже? Коли дві граматичні основи у сказі, то гэты сказ складаны. І паміж часткамі його ставіцца коска. Хто ў неба глядзіць, гэта одна частка, тут косачка павінна стаяць. Той без хлеба сядзіць. Дзякуй вялікі. Сюда, будь ласка, Захар. Ще одна приказка. Данила. Батьковское слово даремно не говорится. Батьковское слово пишем. Батьковское слово даремно не говорится. Говорится. Так, визначаємо головні члени сказу. Денег в камеру. Слово Слово. не говориться. Добре, підкреслюйте, будь ласка. Так, і зараз давайте з вами порозважаємо, чому учить нас гэтая приказка. Сегодня уже это Батьков супус. Так, калі яны нас недзе і ўжо накажуть, так, за нешта выговорить нам, так, може недзе і неприємно, не зовсім приємно, але ж все ж таки яны недаремно так кажуть, треба до їх прислуховуватися. Сідайте, будь ласка, дякую велике. Зараз що? 8? Да. Сумно? Ось вам про осенний настрой текст.
Вам треба буде списати. Давайте так. 3 скази з гэтага тэксту, уставляючы літары пропущеныя і падкрэсліваючы галоўныя члены сказа. Записываем. Молодчины, сидите аккуратненько, ровненько. Кому не важно, мужчина, отсвечивая, я могу продиктовать. Дьму осенний ветер. Осенний ветер. Наступний сказ. Галинки древца стукалися в моё окно. Галинки древца стукалися в моё окно. Галинки древца стукалися в моё окно. Наступний сказ. Яны згиналися і виглядали кволими, слабими. Яны згиналися і виглядали кволими, слабыми. Вось кволыми і слабыми, Ігор, гэта якраз аднародныя члены сказа. І таму паміж імі стаіць коска, калі кому не бачна. Так, зараз вам пару хвілін на тое, каб вызначыць галоўныя члены сказа самастойна. Молодцы. Ладка и Ласка, в первом сказе назови денег и выказник. Дьму осенний ветер. Ветер. Ветер денег. Что сделал Дьму? Что робил Дьму? Что робил Дьму? Так, правильно, выказник и Ласка. Галинки древа стукались в мое окно. Галинки денег. Так. Что робили, стукались в казни. Выказник, дякую. І апошній сказ. Ігор, запитаємося, дуже відказується. Яны что робили, згиналися? Или что робили, виглядали? Так. Яны, гэта што? Денег. Денег. Згиналися і виглядали. Выказник. Молодцы. Зараз продолжение нашей темы. Для того, как вы умели складать сами сказы, мы с вами виконаем цікаве практикування. Поглядите, будь ласка, який у нас листопад. Месяц листопад и на дошці листопад. І гэтыя лістики зляцелі ў беспарадку. Але ж яны раней складали, належали одному древу и складали один сказ. Давайте с вами зараз попробуем скласть из этих слов сказ. Можно
Даємо пару хвилинок. Осенний Помнили солнце, радостно захотели, Галинки берозы. радостно. Под промнями солнца радостно захотели Галинки Берозы. Ну, добре, можна таки записати. Значить, под промнями солнца радостно захотели Галинки Берозы. Пишем. Усім зрозуміло? Тіра вам розмістить на дошці. Головне члени сказу теж вийде? Подкреслите, будь ласка, головне члени сказу. Все? І так, які головні члени сказу, Захар? Галинки? Захотели. Так, добре, а зараз ще раз худенько. Что такое денег? Андрей? Денег в головный член сказа обозначали Тое. про Продолжение. кого або про що говориться. У сказе. А еще? І означає хто що. Отказываем питание. Хто що. Так, выказник, будь ласка. Каждый уголовный член сказа и обозначает деяние, станции, предмет денега и отвечает на вопросы. Отказываем питание. Скажем, что робить предмет, Что робишь? что робить предмет, який предмет, хто такий предмет, що такое предмет. Так, дякую. Я так зрозумію, що ви зрозуміли цю тему, так? Тим більше, що вона не нова. Велике дякую за роботу на уроку. Заканчиваем.